А зараз пропоную перенестись в чарівне місто Червоноград, де є Червоноградський ліцей, на знайомство із яким йде харизматичний ведучий Андрій. Привіт! Мене звати Андрій, і я приїхав у місто Червоноград, щоб обрати такий навчальний заклад, якому я можу навчитися та досягнути професіоналізму. А ким я хочу бути, я поки що не знаю. Це 10-хвилинне відео, яке в деталях розказує, як круто вчитися в цьому ліцеї. Андрій ходить і знайомиться з учнями та викладачами, а вони пояснюють йому, що тут можна зробити. Привіт, а ви тут навчаєтесь? Так. Да. Дуже модно вгороже. Не скажете, де замовляли часом? А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі. Так, це гарна ідея. Якщо я так навчуся гарно майструвати, то гроші буду заробляти, чи не малі. Ей, хлопче, ти чому сміття розкидаєш? О, а ви що, тут такі виховані і культурні? Так, в ліцеї ми хочемо бути вічними і справжніми патріотами своєї землі. Найсмішніше тут це проходки головного героя для мене. Це максимально добра рекламна кампанія, після якої навіть я захотів відвідати ліцей. Проте мене найбільше тут підкуповує харизматичність ведучого. Мені здається, він би цілком міг стати зіркою реклами в Україні після такого приголомшливого успіху. І ви знаєте, частково він все-таки став зіркою. Цього хлопця взяв до себе на піар Джеред Естрада. Це дядько, який продюсує MC Петю. І вони разом почали чудити різну безпросвітну фігню. Колаби з головним мотиватором, матюкливі звернення та іноді пародії на самого себе. Це не те майбутнє для хлопця, яке я уявляв, але зрештою, що маємо, то маємо. Проте зараз, коли я намагаюся знайти його сторінку в інстаграмі, знаходжу лише на 1000 підписників, де публікується дуже незрозумілий контент. Можливо, попередню сторінку видалили, а нову розкрутити так і не вдалось. Тому я хотів би залишити в пам'яті цього чувака як ідеального продажника будь-чого.